Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі – моєї країни України. Спасо-Преображенська церква у Великих Сорочинцях – чи не найкращий зразок церковної архітектури лівобережної України початку 18 століття. Спочатку в цій місцині побудували дерев'яну церкву на честь Преображення Господнього. Кажуть, вона була найдавнішою церквою містечка. Дерев'яна церква існувала до 1734 року. Потім її розібрали, оскільки поруч освятили нову муровану, як вважають нині, унікальну церкву. Її спорудженню передувало бажання гетьмана Данила Апостола облаштувати свою сорочинську резиденцію, адже вона виконувала роль неофіційної столиці гетьманської України. За деякими свідченнями будував храм відомий архітектор Степан Ковнір. Каменярі були з Полтави і Опішні. Допоміжні роботи виконували місцеві козаки. Отець Іван віддав служінню Богу в цій церкві 23 роки. Каже, тут залишилось майже все оригінальне з часів гетьмана. Данила Апостола. Так як він виграв два бої, один із Швецією, один із Кримським ханством, його нагородили орденом Олександра Невського. Такий був дуже орден багатий, красивий. І по преданню він із нього дав вирізати гетьманський родинний герб. Згодом церква стала усипальнею родини апостолів. У склепі поховано гетьмана Данила Апостола. Там же знаходились прах гетьманової дружини Уляни, його сина миргородського полковника Павла Апостола та дочок. На ці захороненні в склепі. Тільки в 30-х роках це було розграблено, піском гравієм засипано. Дійсно, наш храм має унікальний іконостас, який зберігся до цього часу. Йому 281 рік. Все це вирізано із липи. І було золочено один раз при гетьману. Так і більше ніхто не реставрував, позолота зникла, пропала. Але омоленість, теплота його і яура благодатна зберігається до цього часу. Тут до 100 ікон в іконостасі. Всі вони оригінал. Це повний трьохпрестольний іконостас. Главний наш приділ – це Спасо-Преображенський. Правий – Троїцький, а зліва – в честь Божої Матері Покрова. Ось п'ятиярусний іконостас, п'ять ярусів. Треба сказати, що в 1956 році церква відмовлена і загорілась, і ікони вивезли на реставрацію. Тому таким чином вони збереглися в непоганому стані. А вже у 1990 році храм відкрився для богослужіння. Церква багата декоративним оформленням фасадів у стилі українського бароко. Знадвору вона вся увінчена рушниковим окладом, а от унікальність її у дерев'яному п'ятиярусному різьбленому іконостасі. Саме виноград, а потім вже українське. От соняк, дуб, яблуня, тут є груша, ось тут все українське. Кажуть, спочатку тут було 130 ікон, 12 з них не збереглися взагалі, а на 18-ти живопис уже обсипається. Вся саме в поганому стані ікона первомученика архидіакона Стефана. Лік залишився як живий, дивіть на нас. А ось вниз всі краски вже осипались. Церква пережила багато загроз свого існування. Блискавки виявились для неї не найстрашнішим лихом. За радянських часів її неодноразово хотіли знищити. Хотіли зірвати зривчаткою храм. Привезли зривчаткою і вже хотіли колупатися у фундаменті, щоб зірвати. Десь у 56-7 роках, точно вам і не скажу, але точно це було. А потім, я так називаю їх, інтелігенція. Люди, які в серці та душі мали віру. І написали і в Київ, і в Москву всякі телеграми, що унікальний храм, унікальний іконостас, ікони. Нельзя зривати і руйнувати, нельзя. Передайте в філіал музею Гоголя. І власті, нехай. Зривати ні, музей Гоголя передати. І таким чином, слава Богу. І тут ще був плюс великий, що хрестився Микола Васильович Гоголь на цьому місці. Дійсно, існують записи, що 22 березня, за новим стилем 3 квітня 1809 року, у Спасо-Преображенській церкві був охрещений Микола Гоголь. Хрещеним батьком був полковник Трохимовський, син лікаря, що приймав пологи у матері Гоголя.
Нашу увагу привернув герб над іконостасом. Отець Іван бідкається, що нині все частіше просять його винести з церкви і пояснює усім нікчемам. Двоглавий герб – це православна вселенська символіка. Він взятий Російською імперією із Константинополя. Так як турки-суржуки розбили Візантію православну, 1517 році, і викинули двоглавий герб условно на вулицю, то Росія підбирає цей герб і ставить у себе як державний герб. Висловлюємо вдячність компанії «Зімалєта» за участь у підготовці програми. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.